Привіт усім на каналі! Сьогодні ми розглянемо прогнози на 3 цікаві футбольні протистояння, які відбудуться у п'ятницю 27 вересня. Почнемо з маленького рурського дербі, матч Борусія Дортмунд проти Бохума. Після поразки від Штутгарта дортмундцям важливо здобути перемогу та повернути впевненість у своїх силах. Але Бохум може стати серйозним випробуванням. Далі матч ПСЖ проти Ренна. Чи зможуть гості здивувати в Парижі, чи все ж парижани спокійно здобудуть перемогу перед важливою грою в Лізі Чемпіонів? І нарешті звернемо увагу на зустріч Мілан-Лечче. Після перемоги в дербі Мілан має всі шанси продовжити свою переможну серію. Давайте детально розберемо кожен з цих поєдинків та поділимось нашими прогнозами. Починаємо. Борусія Дортмунд, Бохум. Прогноз. Гра проти Бохума є дуже важливою для Борусії, як шанс показати характер після провального матчу проти Штутгарта. У маленькому рурському дербі підопічним Нурі Шахіна важливо здобути перемогу, щоб насамперед стабілізувати ситуацію навколо команди та заспокоїти критиків. У грі дортмундців багато проблем. З одного боку, вони мають великі труднощі в атаці і ніяк не можуть почати стабільно забивати. З іншого боку, збоїла і раніше стабільна оборона, шваби змогли забити Борусії 5 м'ячів. Бохум – це, звісно, не Штутгарт. Команда Петра Цайдлера, як і в минулі сезони, бореться за виживання і в перших 4 турах набрала всього 1 очко, забивши лише 3 голи і пропустивши 7. Однак, попри не найкращу форму і статус андердога, і Бохум може стати для Борусії дуже незручним суперником. Після повернення до Бундесліги бохумці не раз відбирали очки у Дортмунда, який часто страждає через недооцінку суперника. Отже, прогноз на матч. Бохум, тотал більше 0,5 за коефіцієнт 1,59. ПСЖ, Рен прогноз. Рен поки що не справляє враження добре зіграної та стабільної команди, бретонці стають дуже залежними від фактора свого поля, і це не додає їм шансів під час виїзду до Парижа. До Жульєна Стефана поки є достатньо питань. З плюсів для гостей можна виділити відсутність Єврокубків і необхідності витрачати на них сили. А от ПСЖ доведеться тримати в голові майбутній матч проти Арсенала. Якщо Луїс Енріке не буде знову експериментувати, а довіриться основі, то особливих проблем із виїзним Ренном у його команди не повинно виникнути. Бретонці будуть чинити опір і намагатимуться зловити фаворита на контратаках, але до оборони ПСЖ поки що немає особливих претензій. І навряд чи вона допустить багато моментів біля своїх воріт. У господарів є всі можливості виграти впевнено і не мінімально, але варто тримати в голові ймовірну економію сил, тут краще не надто ризикувати. Та й Рен не такий простий, щоб віддати 3 очки без найменшого опору. У гостей будуть шанси зіпсувати настрій господарям, але більше 1 м'яча бретонці навряд чи заб'ють, а для перемоги цього буде мало. Отже, прогноз на матч, тотал менше 3,5 за коефіцієнт 1,65. Мілан-Лечче, прогноз. Мілан у хорошому настрої після дербі, тоді як Лечче незадоволений своїми останніми матчами. В чемпіонаті втрачено перемогу над Пармою 2-2, а в кубку стався виліт від Сассуоло 2-2. Виїзд до Мілану – гарантія проблем. Тут проти Гранда у Лечче вкрай погана статистика матчів, мінімальна планка пропущених м'ячів – 2. І цього сезону на Сан-Сіро вже доводилося пропускати стільки ж, але від Інтера. У Мілана же, порівняно зі своїм сусідом по місту, нападники більш відповідально ставляться до своїх моментів. У 5 іграх серії А у Мілана 11 голів – це найкращий показник. І навіть без загальмованого Альваро Морати є кому забивати, тому за оборону Лечче трохи страшно. Мілан після перемоги в дербі зобов'язаний видавати переможну серію, щоб розвернути погано розпочатий сезон у потрібне русло. У такому випадку розгром Лечче очікується, отже, прогноз на матч, фора -1 на Мілан за коефіцієнт 1,51. На цьому наш огляд прогнозів добігає кінця. Як ви бачите, на нас чекають цікаві матчі з можливими несподіванками, і кожна з команд має свої шанси на успіх. Борусія Дортмунд прагне реабілітуватися, ПСЖ готується до важливого поєдинку, а Мілан продовжує боротьбу за домінування в серії А. Сподіваюсь, наші прогнози допоможуть вам краще зрозуміти майбутні події. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей і нехай удача буде на вашому боці.